Маєш білет? Добре, ти можеш їхати. А ти виходь. Чого? Бо не маєш білета. Я тут родилася, говорю, я тут і здохну. Все, нікуди їхати не буду. Ми кожен день ховаємося. І я от кожен день трясуться руки. Ну, щоб їхати в Херсон. Начали бомбити. И очень такое страшное ощущение, когда ты слышишь, понимаешь, снаряд ближе, ближе, ближе. Одразу людей всіх на пол, всі на землю, всіх матрасами, самі матрасами. У мене Машка вдома, я соскучилася. Машка, це котик. Кошечка. Ні-ні-ні, ми поїдемо на свою Україну, ми вже давно не могли, ми вже у вікно дивились і плакали. Так вони саме кричали, о, Росія. І зараз вони в Херсоні. І всі мовчать. І всі мовчать. Який Путін, сука, який він підрила? Чому його мати аборт не зробила? А ви в Херсон? Ні. А куди? Тернопіль. Тільки поїздом прийдуть. Ви їдете в Херсон? Це поїздом? Так. В Херсон? Да. Не страшно? Ні. Який у вас настрій перед дорогою? Хороший. Ми їдемо зі Львова до Херсону потягом до перемоги. Відомо, що 3 травня, на жаль, цей потяг був обстріляний на вокзалі в Херсоні, тому ми захотіли вам показати, як воно працює провідникам, які постійно їздять в таку зону ризику, і як пасажирам, чи не страшно повертатися до Херсона, який, на жаль, щодня потерпає від обстрілів. Добрий день, у нас 43 і 44 місяць, це Бокова, Верхня і Нижня. До речі, чому така проблема взяти прямі квитки, бо нам довелося брати до Миколаєва, а потім з Миколаєва в Херсон інший вагон. Така проблема взагалі взяти квитки на місяць вперед в Херсон? Ні. Річ в тому, що ходив раніше увесь состав на Херсон, ну, після останнього обстрілу. От, на Херсон ходив всього лише три вагони. Три вагони. А тобто ці вагони будуть відчіпляти? Так, по Миколаєву так, треба буде перейти в три вагони, які будуть їхати на Херсон. І ви будете їхати. Тобто до Херсона ми поїдемо тільки трьома вагонами? Так. А бронежилети маєте? Ні. А як ви поїдете? До Миколаєва. Миколаєва. Перший раз за час війни? Чи? Так, рік не було. Ой, чекайте, давайте хоч стало. А що, власне, з причини? Власне, чому ви вирішили перший раз за рік поїхати в Миколаїв? Бо моя подружка народила синочка, і я їду хрестити його. І я за кордону приїхала, і пересідаю. А які ви відчуття після за кордону до Миколаєва одразу? Якщо чесно, коли була за кордоном, було боязко, зараз щось не дуже боязко, такі дуже змішані відчуття. Тобто, і хочеться трішки плакати від страху, від того, що повернувся на батьківщину. А що жовтий прапорець означає? Вільне відправлення. Що всіх погрузили, так? Так. По вантажу. Так. Всі на місці. Як? Нема ніяких у вас ритуалів там, Боже помагай, бо ви кажучи перед поїздкою. Ну, до речі, у багатьох є. Ну, я якось так... Спокійніше. Відносюсь. А ти в кого є, то що кажуть там перед дорогою, відправкою? Хто мак сипе, хто там священну воду л'є по вагону, так. Ой. Хто молитву читає. Тобто у вас є провідники, які священну воду так, перед так, відправкою? Так. Якому вагоні освячено? Не скажу. Секрет. Це, мабуть, лічно кожного. Це інтим. Тобто, просто знали би, який вагон треба брати квитки до освячення. Добрий день. Я ваш провідник. Мене звати Олександр. Ваші квиточки, будь ласка. Ваші квиточки, вода. Сказали 4-5. Чи за 4? Перше, друге, четверте. Можете потримати, якщо хочете. А якщо я поглажу Олену кусочку? Можете, дайте понюхати спочатку руки. То. Поцьомуй. Вона гавкає? Так, дуже сильно. Голосніше, не чутно нічого. Голос давай. Не огризайся, гавкай. Голосніше. Мені дуже страшно.
я зараз боюся туди їхати, тому що ми місяць відкладали, ми мали їхати 27-го, почалися вибухи ще, 4 місяці було тихо, і ми так жаліємо тепер, що ми раніше не поїхали. А зараз такі вже активні-активні вибухи, і ми все одно вже їдемо, бо дуже хочемо, але ну, дуже страшно. Ми зараз плануємо на 2 тижні, насправді, але я кажу своїм друзям, якщо я виключу телефон і мене не буде на зв'язку, то знаєте, що мене треба витягати з тої дачі. Ну, щоб хочеться мали... додому, та, дуже хочеться. Ну. Ви коли виїжджали з Миколаєва, то з собачкою? У нас ще вівчар був, ми ще з вівчаром виїжджали. Але їй було 14 років вже, і вона вмерла вже ну, у Львовській області в цій зимою. І ми втекли в гори. Ми жили, зараз ми приїхали в Стрий. Знайшли такий хороший дуже будиночок, але він теж ну, десь 15. І ми подумали, що забагато, що в Стрию можна набагато дешевше знайти, ну, якби ті самі умови. Тобто... В рік і 2 місяці, як ви виїхали з Миколаєва, що стало цим останнім тригером, що ви наважилися зараз поїхати в Миколаїв в гості до батьків? Ми дуже-дуже сумуємо, хочемо подивитися дуже, що там з хатою все-таки, бо там зараз знову-таки на дачах немає нічого, ну, так немає вже прильотів. Ну, у нас там якісь снаряди на території лежать, нам треба, щоб їх забрали, але це треба нам приїхати як господарям, бо це дачі, це не місто само. І оце ми хочемо прибирати ті снаряди, подивитися, що там взагалі залишилось. Наш дім, який ми купили на свої гроші, зароблені, то дуже ну, серце крає. Це ще на Херсонській, Миколаївській. Так, так. Ну, ми його тільки рахуйте, ми 2 роки там, тобто були. І ну, це, ми там з чоловіком дружилися 3 роки як одружені, і це наш ну, якби дім. То, ну, ми там його робили під житло, там все, і газ, і от, привелися, ну, дуже шкода. Зараз хочемо поїхати подивитися, але дуже страшно було. Хотілося вернутися і дуже, знаєте, боляче, що ти маєш тут, ну, як... Так, ти маєш свій дім, а ти тут скитаєшся і, ну, не завжди потрапляєш на дуже добрих людей, і тобі ще якісь там умови ставлять. Ти з Львова? З Львова. Проважаємо всіх! Потяг від'їжджає, проважаємо всіх! Хто не має білетів, я перевіряю. О. Хто не має білетів, перевіряю. Маєш білет? Маєш білет? Дай, дай білет. А, білет? Так. Я віддав уже білет. Маєш білет? Добре, ти можеш їхати. А ти виходь. Чого? Бо не маєш білета. Як ви знаєте, от я бачу, до речі, вікна чогось не заклеєні, а чого? А, вони були заклеєні. А чого? Мили вікна на Пасху. Мили вікна на Пасху. Не планується наново клеїти? Ну, якщо нам скажуть, то заклеїмо, звісно. Навіть після 3 травня, коли цей обстріл жахливий стався, ніхто не кинувся зразу клеїти вікна. Ну, мабуть, ми всі тоді, хоч хтось зрозумів, що заклеєні вікна, ну... Не допомагає. Я якраз зміну здав. От, мені дзвонять через час, коли наші смінщики вже поїхали до Херсону. От, і кажуть, у нас горить потяг. Як це? Що за шутка? Ви 3 травня були тоді на посадці в Херсоні? Ми готувалися до посадки, так. Це було дуже страшно. Почали бомбити. І дуже таке страшне відчуття, коли ти слышиш, розумієш, снаряд ближче, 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 ближче підлітає. І відчуття, що зараз він попаде в тебе. Ну, ви падали на землю? Діло в тому, що я знаходилася в вагоні. Ну, так, да, звісно. Ну, как только был после взрыва, сразу встала, и мы начали, скажем так, процесс. Там надо было рассоединять вагон, тушить, рядом соседи. Ну, у вас окна вцелили? Только в нерабочем таборе одно окно разбилось. Вы были в снаряде? Да. Мы по приезду всегда вот там прибирались в вагоне. Я был... Всередині, а напарник, да, вийшов на вулицю. А в цей момент. Важкі в нього поранення?
Ну, казав, щось груди, там, ноги. От. Я сильно в нього не розпитував, може йому теж неприємно там було це згадувати все. І ви встигли вибігти і ще й речі врятувати? Ну, дещо вспів, що не вспів, що залишилось там, ну, це вже... Тому що він... Там, наскільки я міг заходити, то що я вже тоді задихався, дуже тяжко мені було туди... То, що там вже чорний дим такий і... Це повезло, що не було пасажирів. Ну, так, да, так би... А зараз у вас він фактично тільки годину стоїть в Херсоні, бо треба терміново набирати пасажирів. Так, да, він і тоді годину стояв. Ну, раніше поїзд ж на відстійник їздив, тепер це в рамках безпеки тільки година. Тільки, так, да, годинку і... А ви встигаєте поприбирати? Стараємося. Буду, щоб там поїздити. А це дрібкава, так? Так. А розкажіть, вона, ви її більше любите, ніж розчину? Так, інколи так. Да. Вона дуже вкусна. Так, да, вона натуральна. Ми дуже раді, що тепер є така кава у поїзді. Відколи відкрили напрям до Херсону? Ну, ви почули, що вас ставлять на маршрут до Херсону? Яка була реакція? Страшна. Ну, тим не мені. Знаєте, як воно... Как говорят, если должно, значит ударит. Вы фаталист. Вы верите в долю. Ну, что да. Своє, якщо щось станеться, то станеться. Ну, а у вас був вибір, можливість відмовитись від Херсонського напрямку, чи просто... Нет, не нравится цей напрямок. Чим? Ну, не знаю. А ви родом звідки? Миколаїв. 24 лютого, де ви були в цей час? Дома. Как раз ми здали зміну. В Миколаїві? Да, так, в Миколаїві. Мы в 20-х числах дали смену, и как раз я была дома, и несколько месяцев была дома. Но как только стали вызывать на работу, мы вышли на работу. 24 лютого, и вы провели весь час в Миколаєві? Так. Але ви вас ж не бачили, на той момент не було роботи. Чому ви не їхали з Миколаєва хоча б десь позахідніше? Чому? Тому що ми там мама, діти. Ось чому. А діти не просилися їхати? Ні, вони взрослі, вони не хотіли уїжджати. І мама теж не хотіла уїжджати. Ну, я, звісно, без них нікуди не уїду. Ви йдете на маршрут, родина хвилюється? Вона в мене військово об'язана, вона медик. От, тобто, коли вона йде на працю, я переживаю. Коли я йду, звісно ж, вона. Ну, таких ситуацій були і не один. Ну, саме таке, коли ми попали під обстріл, коли їхали з Краматорську, от, і на Тімково, не на Тімково, ой, не можу так швидко пригадати, як та станція маленька десь була. От. Нам сообщили, що обстрілюють вокзал в цей момент, коли ми їдемо. Ну і ми зупинилися на цій станції, звісно, і почався обстріл. Возле вокзалу почало все взриватися. От. Ну, звісно, ми одразу людей всіх на пол, всі на землю, всіх матрасами, самі матрасами. Ми знаємо, як літаку, коли летиш, спочатку стюардеса виходить і розказує, як правильно падать. Ну, якщо будем падати, ну всі зразу налякають. Так, у вас ще такого немає, але тобто є якась, ну, це не треба пасажирів лякати наперед, щоб їм розказати інструкцію, що робити, коли раптом обстріли. Правила безпеки пасажирам. Ну, во-первых, они везде написаны, и тем более, да, я такого не говорю, потому что я их буду сразу пугать. Mm-hmm. Очень много людей возвращается в возрасте, и очень много возвращается мамочек с детками. Mm-hmm. Вот когда обратная дорога со Львова, так что... Когда вы ездите в Херсон, иногда чуете, что на подъезде выбухи? Всегда. Приезжаем, всегда стреляют. На вокзале. Люди выходят спокойно, они готовы эмоционально, они возвращаются домой. Как говорится, дома і стіни лечать. Вот так говорять. Загалом в цьому потязі 10 вагонів, але лише 3 з них поїде далі в Херсон. Решту залишиться у Миколаєві. Такі зміни відбулися після 3 травня, коли відбувся обстріл вокзалу Херсону. Відтак, задля безпеки, тепер туди багато вагонів не їде. Але ми йдемо зараз саме в ті вагони, які поїдуть саме в Херсон. Прекрасно. Прекрасно. Постель постелили, постель дали, кофе принесли, кофе предложили, спать уложили. Перший раз в цьому поїзді? Нет, не первый раз. Я с внуком своим сейчас в Луцке. Я с Херсона. Я уехала в феврале, потому что школ нема. Мы в школу сейчас там ходим. Дочь сейчас поехала туда, дочь работает у меня медиком. Увидит своих детей, а я еду в Херсон.
Що вас змусило зараз їхати в Херсон? Додому? У мене Машка вдома, я соскучу. Машка – це котик. Кошечка. З ким Машка? Зараз сусідкою залишилася, доча ж уїхала. А Машу туди не можна забрати? Ні, не то, що не можна. Стрес теж ж буде. Вона мене свінс, там таке дітьо. Ви все ж відвикли, напевно, Луцьку від цих бабахів? Да. І от? Да. Ви знаєте, я вам чесно кажу, я їду в настрої. Я хочу додому. Радість. З Ніколаївської області, між Херсоном і Ніколаєвом, ми повертаємося з Германії, веземо дідушку додому в своє село. Мужа. Бабушка і дідушка. Мужа. Був прильот в двір, розірвався снаряд, ранило, перебило позвоночник. Операцію зробили, осколок витягнули, відвезли Красним Хрестом у Германію. Обнаружили, що один осколок всередині в стволі позвоночника. Витягувати не можна, бо дідусь може бути, муж може бути лежачий. А вам не була можливість в Німеччині знайти десь якесь соціальне житло і лишатися? Була. Нам з перших днів предлагали. Лишатися в Німеччині? Так, да, так. Да, і гражданство предлагали навіть нам. Ні, ми поїдемо на свою Україну, ми вже давно не могли, ми вже у вікно дивились і плакали, як оця весна почала земля. Ви ж не встигли посити город. Як ви будете, за що, як будете жити, виживати? Нічого, ми з чоловіком купимо. Ми ж українці, крепкий народ, ми виживемо. Я вам скажу страшно, ну їдемо додому, їдемо. Треба вікна поставити, двері поставити. Ви реально зараз за кордону вертаєтеся жити в Україну? Так. А ви не боїтеся, що вас мобілізують? Я вже був в армії. А, 5 років. А, тобто, і у вас зараз є відстрочка? Ні. Тобто, вас можуть мобілізувати? Але ви попри те вертаєтесь? Так. Ну, ви готові, якщо вас... Ну, так. Я знаю, що... Тобто, готові знову йти? Так. Я був механіком-водієм. В АТО? Так. А вас в АТО мобілізували? Ні, самі що. Ви добровольцем пішли в 14-му? Так. Да. О, на сирену. А це де ми зараз? В Хмельницькій області? Чи це сирена, напевно, в Вову? Не ясно. От ви, до речі, перший раз сьогодні, напевно, почули сирену, як приїхали в Україну, так? Утром, так. В Львові о 6 ранку. У Львові? Так. Що робили? Ну, чого? До вас не тригерить ці звуки, ви дуже легко адаптувались моментально. Ну, так, ви ж Херсон. Для мене, взагалі, у нас в Херсоні, для мене це, вони бахають, для мене це як за здрастя. Для мене це як за здрастя, і все. Дівчина, ви навіть не представляєте, що в нас твориться. У нас на тихій вулиці, тихій, де ми живемо, на Слободці, буквально скільки, неділі три назад, да? Пол десятого утра, свисад голову, я просипаюся. Оказується, чоловіка розірвало, голову відірвало, на вулиці просто прилетіла міна, його розірвало. Там кровище, от це все. І це кожен день отаке. І я от кожен день трясуться руки. Ну, щоб їдти в Херсон. А це моє... А шість тварин. Шість тварин. А я як дівчинка Суханя. Я не можу їх кинути. І тут мої батьки похоронені. Тут я родилася, народилася і вирісла. Я не можу кинути сьогодні. От помирати так, ну, може, ми хворі, я не знаю. Ви виїжджали за цей період? Ні разу, оце перший раз, оце перший раз. Ми йдемо кожну секунду і не знаємо, прилетить, не прилетить. Епіцентр. От 3 мая. 3 мая. Прилетіло. Люди приїхали скуплятися, 100 було покупців. 23 зразу погибло, 46 ранених. Це просто, от люди приїхали скуплятися. Ми ніколи не знаємо, що случиться. Я не знаю, як ми живемо. Знаєте, що саме важливе, я вам скажу? Ми виїдемо кудись. Вон в Умані було тихо. Кинули туди. Ну звідки ви, откуда, що у них на умі, у цих нелюдів? Вони можуть кинути це в будь-який другий город. Як судьба, я не знаю. Не знаю. Ми чекаємо, коли це все закінчиться, коли виженуть усе цю шваль. І коли все, не будуть нас бомбити. Ну, може бути, ми трохи. Я не знаю, дівчина, я не знаю. Ми не кидаємо своє місце, не кидаємо. Я тут родилася, говорю, я тут і здохну. Все, нікуди їхати не буду. Поначалу, звісно, було страшно. Ну, а потім якось привикли. Я, нічого, що я по-русски, по-українськи балакую. Ви їдете звідки? З Хмельниччини. Ви з Хмельниччини були в гостях, чи ви жили в певний час в Хмельниччині? Ні. Ми просто поїхали за допомогою, грошовою допомогою. Тому що в Херсоні нам вже нічого не дають. Якщо на то вже пішло, то гуманітарку вже не дають.
Нікому не дають. Якщо закінчили гуманітарку давати, потім почали давати сертифікати. Тобі ж ми могли піти скупитися в АТБ або в Сільпо. Все. Ну, отримали по 1200, це Красний Крест. Ми отримали. ООНовський ми до сих пор не отримали. Хоча... А роботи немає? Роботи немає, ніякої роботи немає. Мені 53 роки, я навіть не знаю, куди піти, і у нас навіть це не робить. Ну, як виживати? Ну, от як виживати? І це Хмельниччині даючи допомогу для переселенців? Ну, от поїхали і взяли, так, да, як переселенці. А ви виїжджали в Хмельницьк раніше? Ні, ніколи. Це перший раз? Да. І ви зареєстровані зараз переселенці в Хмельницьк? Ну, так, ну, типу так виходить, що так. Да. Да. Треба ну, якось жити, так. Да. В тому году, як росіяни були, да, от, ми не могли навіть устроїти, навіть піти в наш, як його називається, трудоустройство. Ну, стати біржа праці. Да, біржа праці, стати на учет. Ми прийшли, а нам кажуть, у вас є російські номера? Нема у нас російських номерів. Водофон відключили, зв'язь, українську зв'язь відключили. Ми з мужем, хай Бог не дасть, збрехати. Ми з мужем ходили, збирали пластмасові бутилки, мили і здавали молочникам. Молочникам. Вони з села приїжджали, ми здавали, щоб купити за 70 ілі гривень, ілі рублями, там я вже не пам'ятаю, скільки там рублів. Ми зібрали, купили, а як? Пішли на біржу труда. Ну, муж устроївся. Він устроївся так, він неділю пішки, 40 років октября, на остров пішки ходив. Пішки, не було грошей. Наші пенсіонери, Боже, на Камкова. Коли були росіяни? Да. Кожен місяць 10 тисяч. Пенсію підняли. Вони отако, отако. Як кошка на собаку лізла. За пенсію, так. Да. І кожен місяць по 10 тисяч давали їм. Кожен місяць по 10 тисяч. Допомога. Допомога, так. Да. Пенсіонерам. І ви їх засуджуєте за те, що вони так вберли за ці гроші? Так вони самі кричали, о, Росія, о, Росія. І зараз вони в Херсоні. І всі мовчать. І всі мовчать. А куди нам смертним діватися? Куди нам? От мені 53 роки, куди мені йти? Куди на роботу? Куди? Балкон, ти, двері, ти. Ебрю, бабушка, що би я вділа? Прочитаю свої стихи. Давай. Можна? Дивлюся на небо, та й думку гадаю. Який Путін, сука, який він підрила? Чому його мати аборт не зробила? Чому йому Боженька крила не да, блядь, щоб піднявся на небо і на скелю упав, блядь? Ні. Ми Херсон не покинемо. Херсон ніколи не віддам Путіну. Щоб йому херовий сон приснився в нашому Херсоні. Путін встреться. Ми Херсон – це наш. Це наше місто, це наші дачі, це наше, все наше. Правда, от це от не було ні гуманітарні, нічого. Мені муж сказав, говорить, я буду ловити голубей, але ми к цим козлам не підемо і не візьмемо гуманітарку. Ні, ніколи. Ми ні разу не брали. Ми к ним, к этим козлам, ні разу не пішли. Все, дякую. Дякую. Ви їдете прямо зі Львова? Зі Львова. До Херсона? До Херсона. А де живете? В Херсоні. З якими відчуттями повертаєтесь в Херсон? Як давно там були? Місяць. Місяць тому були. Не хотіли десь лишитись? Ні. Чому? Херсон. Зв'язок треба відновлювати. А ви працюєте в зв'язку, так? Інженер. Інженер. З вас там, да, буде вас. Ви як військовий. Дуже часто військові просять цивільних людей виїжджати, тому що як створюють додаткові небезпеки для себе, і для військових. Виїжджати треба. Треба їхати з Херсону. Треба, тому що, ну, наші будуть йти, хлопці, тому що по-другому їх не виженеш звідтіля. І вони будуть відповідати в Херсон? Звісно.
ви десь після лікування повертаєтеся в службу? Так, через 9 місяців вертаюся обратно. Через 9 місяців? А ВЛК вас не відпустило? Я зараз їду на ВЛК. А, у вас там буде ВЛК в Херсоні. Ну, я розумію, що це небо, пальцем неба, але які ваші відчуття по те, коли може в Херсоні стати спокійно? Коли ми їх вигонимо з лівого берегу і відтиснемо за Крим, отоді буде відчуття. Ну, по відчуттях, що це ще не скоро буде? Скоро. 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 Сон додому чи в гості? Додому. А в Миколаєві були по справах? Тут дочка моя. А ви не хочете до дочки в Миколаїв трошки спокійніше? А я так. Ти і там. Вже не боїтесь там? Ну, вже привикли. А ну дайте пораду тим, хто їде перший раз в Херсон за час великої війни. Що робити, щоб не боятися? Приймати все, як є. Розслабитись. Так. Да. А падаєте інколи в Херсоні, чи вже не падаєте, якщо чуєте бабу? Вже там ніхто не падає. Не падаєте. Добре. Але давайте я ще раз цікаво замовлю. Як тебе звати? Шедо. Шедо? Шедо. Це такий нас Шедо. Ой, куди йдеш? В Херсон? В Херсон їдеш? Ні? Так далі нема вже куди їхати. Далі не окупація. З якими емоціями ви зараз повертаєтесь вдома? З радістю. Я їздила до дітей, до онуків, у гості. Вони в мене в Миколаєві живуть, бо троє дітей в нас на вулиці. Дитину напередодні Нового року дитину вбило, 8-річну на вулиці. Після того ми злякалися і вони виїхали в Миколаїв. А потім маму вивезла. А я сама там в Херсоні живу, сестра моя живе. А що вас тримає в Херсоні? Працюю, так підробляю, можна так сказати. І сестра підтримує її, бо вона дуже налякана, вона боїться куди виїжджати. І дивлюся за хатами. Да, возвращаємося домой. А звідки? З Миколаєва. Взагалі живемо в Херсоні. А не хочете Миколаєва лишитися? Ні, зачем? Ну там менше вибухає. Ну, як менше. Сирени зато дофіга. Да. Там сирени просто орут, у нас стріляють. Нічого страшного, в принципі, нема. Ми вже привикли. Нічого страшного. Все, все хорошо. Люди повертаються в Херсон. Ти ж їдеш додому, чому тобі? Які мають бути? Страху немає. Нема страху? Немає страху. Я тільки не ненависть, це коли вони дуже сильно бахкають. Під'їжджаємо до Херсону, за 10 хвилин вже будемо на місці. Як ми побачили з розмови з людьми, людям насправді майже всім страшно, але вони звикли. Сподіваємося, що нічого вже гіршого не трапиться і поїзд Львів-Херсон, так само Київ-Херсон, буде далі курсувати, його не скасують. Він зараз, як ми вже розповідали, їздить трошки меншим складом, але все-таки їздить, бо в людей є потреба. Вам страшно? Да. В Херсоні страшно? Да. Вот слушайте, вот когда свистит, а потом бах, это по нам стреляют. А когда бах, вот, это наши. Все, гарні вам дороги. Ми, на жаль, не можемо знімати на території вокзалу, тут дуже сувора заборона. Тому закінчуємо наш репортаж на цій пластичній ноті. Якщо свистить, то падать. Ти мені подобаєшся. А, дякую. Мені роблять компліменти. Ми з ЗСУ. Ми вас любимо. І ми вас любимо. Ува, я цей мікрофон додому заберу. Я живу. Я ще раз повторяю. Мій тато живе в Миколаїві. А що він там робить? Я до нього їду і він там працює військовий. Путін, ти, сука. Ти сволоч. Кончена. Кончена сволоч.
конченый. Пошел ты, конченый, блядь, когда ты сдохнешь, блядь, когда все. Ты сдохнешь. Просто мне, видите, вам так важко.